Олег Ляшко, Радикальна партія. У мене запитання до прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана. Шановний пане прем'єр-міністр, ми з вами домовлялися про те, що в новому році ви дасте українцям безплатні ліки і передбачите на це відповідні видатки в державному бюджеті. І друге питання, зобов'язання, яке ви взяли перед українським народом, це підвищення пенсій для українців. Мінімум 500 000 людей, пенсіонерів, сьогодні отримують пенсію менше 1000 гривень. Мільйони людей отримують пенсію 1200 гривень, 1300. Я від імені цих жебраків, в яких їх перетворили за 25 років, хочу спитати вас, коли ви людям піднімете пенсії, так само радикально, як ми підняли заробітні плати для українців, і коли нарешті народ отримає безплатні ліки? Скільки ще треба, щоб померло людей, щоб нарешті зрозуміли, що українцям треба ліки, за які вони не можуть заплатити? Я вимагаю від вас відповіді. Дуже дякую, Олег Валерійович, за ваше запитання. Емоційне. Моя відповідь буде дуже чіткою. Перше. Завдячуючи тому, що був ухвалений проект бюджету, а вже бюджет на 2017 рік, ми з вами заклали 500 мільйонів гривень на реальну реімбурсацію, тобто за безкоштовні ліки, компенсацію ціни безкоштовних ліків для хронічних хворих. Це цукровий діабет другого типу, це гіпертонія і бронхіальна астма. Тобто ми будемо з вами компенсувати вартість таких ліків. З 1 квітня ми почнемо працювати, подивимося реально, скільки нам потрібно по року грошей, і уряд буде звертатись за пропозиціями, коригувати ці цифри. Вирогідно, ми це розуміємо, в бік збільшення. Це перша позиція. Друга позиція. Ви затвердили бюджет на 2017 рік, в якому передбачено на 2 мільярда гривень більше на закупівлю ліків для стаціонарів, для онкохворих, для дитячої онкології. І це дає можливість нам з вами розпочати вчасно всі тендерні процедури і через міжнародні організації по ефективній, справедливій, публічній ціні придбати ці ліки. Єдине, що я можу вам сказати, наш уряд зруйнував будь-які схеми при закупівлях державних закупівлях ліків. Ми купуємо ліки дешевше. І це, я вважаю, що серйозний прорив, який ми зробили. Тобто ми зможемо придбати більше ліків і якісні ліки. Крім того, нам потрібно реформувати саму систему охорони здоров'я, щоб стільки людей не хворіло, як ми маємо це сьогодні. Більше того, в бюджеті на 2017 рік ви, шановні колеги народні депутати, ухвалили ініціативу уряду щодо створення по всій країні центрів кардіосудинної хірургії. 65% громадян України помирають від серцево-судинних захворювань. Це жах, це катастрофа. Ми втрачаємо, а я зараз остання тенденція, що така смертність, вона молодша, на превеликий жаль. Молоді люди навіть помирають від цих хвороб. Тому компенсація вартості ліків, можливість в кардіоцентрах отримати спеціалізовану допомогу буде рятувати життя українським громадянам. І це той крок, який був створений, завдячуючи тому, що ми знайшли з вами порозуміння і підтримку в ініціативах уряду щодо затвердження бюджету на 2017 рік. Що стосується пенсій, очевидно, це так. Ми маємо реформувати пенсійну систему України. До чого довела пенсійна система сьогодні в Україні? До зубожіння українських пенсіонерів. 80% пенсіонерів України, які все життя пропрацювали вірою і правдою на нашу державу, крім того, що вони були обмануті, вони сьогодні живуть на мінімальну пенсію. Це при тому, що дефіцит пенсійного фонду, дефіцит 150 мільярдів. Це як треба було докеруватись до ручки, щоб за десятки років нашої незалежності побудувати таку трагічну пенсійну систему. Тому нам потрібно буде приймати з вами вольові рішення. І ці рішення мають привести до того, щоб пенсійний фонд, а точніше його дефіцит, був зменшений радикально, як ви сказали, а пенсії українським громадянам збільшені. І це наше завдання стратегічне на 2017 рік. І нам треба буде з вами брати на себе політичну відповідальність, приймати рішення, яке дасть можливість вирвати від зубожіння не тільки 400 тисяч пенсіонерів, які знаходяться сьогодні на пенсійній системі, 949 гривень отримують соціальну допомогу,
а й всі мільйони українських пенсіонерів, які мають отримати справедливе пенсійне забезпечення і справедливу систему. А більше того, і люди, які сьогодні працюють, і яким виплачують сьогодні кошти в конверті, проти чого ми категорично виступаємо, і ми з вами прийняли необхідні рішення, щоб позбутися цього явища. Цих же людей сьогодні, не доплачуючи їм кошти, кидають на призволяще через 5, 7, 10 років, коли вони будуть виходити на пенсію. Тому що за них не платять внески, і вони фактично приречені на зубожіння при виході на пенсію. І з цим ми маємо з вами боротися. І нарешті. Ми можемо піднімати соціальні стандарти тоді, коли ми маємо зростання національної економіки. Це те, що відрізняє нас від популістів, які вміють тільки розмовляти. Тому ми будемо вносити в парламент разом з вами ініціативи щодо механізмів стимулювання і розвитку національної економіки. Наше завдання – забезпечити зростання національної економіки. Наше завдання – збільшити кількість робочих місць, поглибити переробку в Україні, створити додану вартість. Це все дасть можливість наповнити бюджет, в тому числі те, що задавала колега, питання задавала колега Острікова. Десятки мільярдів сьогодні ще залишаються в тіні на митниці. Це потребує політичної волі, політичної позиції. Я буду просити вас, шановні колеги, народні депутати, не дивлячись ні на які фракції, ні на які партії, щоб ми з вами прийняли консолідовану позицію необхідних змін в ім'я українського народу. А далі прийдуть чергові вибори, і кожному з нас дадуть оцінку. І якщо ми вірою і правдою будемо чесно служити, ця оцінка буде дуже високою. Тому розраховую на те, що ініціативи, які будуть стимулювати розвиток національної економіки, будуть підтримані українським парламентом. Без парламенту зробити швидкі зміни буде дуже і дуже важко. Дякую за вашу підтримку в майбутньому. Дякую дуже вам.